Бог – господар землі. Бог не міг не показати, що відбувалося. Тому всі найважливіші події описані в Біблії. Наприклад, перша подія – це допотопний світ. І в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи дійшли вже до неба. Бог стер цей світ, стався потоп. Як ми бачимо, це сталося через гріхи. І зараз все вони досі є. Ще й гірше все стало. Ми живемо в такі часи, коли люди перестали ставитися на гріх, як на жахливі події. Не хочуть говорити про гріх, визначити свої гріхи, не хочуть каятися і змінюватися. І виходить, що ми рухаємося до першої події, і це відбудеться. Вибір зараз за нами. Треба покаятися, навернутися до Бога. Бог знищує не всіх, Він знищує вибірково. Нам треба змінитися, бо Бог дає шанс, Він в нас є. А чи скористуємось ми цим шансом, що виберемо, рішати